Представники управління інфраструктури та Укртрансінспекції вже вчетверте перевіряють автоперевізників області. Кажуть, попередньо виявляли багато порушень. Йдеться про переобладнані транспортні засоби. Зокрема, встановлені з порушенням норм безпеки додаткові пасажирські місця, а також тріщини на склі, нестачу візуальної інформації про маршрут. До того ж, автобуси не завжди дотримуються визначеного графіку руху. Найбільше зауважень в управлінні інфраструктури мають до підприємства «Північтранс». У нього понад половина приміських та міжміських маршрутів. Втім, недоліки виявили на маршрутах майже всіх компаній. Більшість дослухалися та виправили. Ті ж, хто після четвертої перевірки буде працювати по-старому, може опинитися без замовлень. І з такими перевізниками ВОДА обіцяють розірвати договори. Ми зараз вже бачимо, що є низка порушень, які не виправлені. Десь за місяць у нас в стінах обласної державної адміністрації відбудеться відкритий прозорий конкурс, більше цього навіть в онлайн-режимі. Обласна державна адміністрація Дніпропетровська як замовник конкурсу встановлює перевізникам чіткі правила, за якими потрібно грати і не можна виходити за їх межі.